фактах відеорепортаж про те, як запрацювала сьогодні Верховна Рада восьмого скликання. Парламент восьмого скликання урочисто розпочав свою роботу. Попрацювати в перший день прийшли 399 депутатів. Вони разом із Олександром Турчиновим хором зачитали текст присяги. Присягаю додержуватись Конституції України та законів України, виконувати свої обов'язки в інтересах усіх співвітчизників. До нової коаліції, як і очікувалося, увійшли усі п'ять фракцій: Блок Петра Порошенка, Народний фронт, Самопоміч, Радикальна партія Ляшка і Батьківщина. Разом вийшла конституційна більшість – 302 депутати. Опозиційний блок зібрав у фракцію 40 депутатів. Також у парламенті буде дві групи – економічний розвиток та воля народу, до яких увійшли по 19 народних обранців. Коаліція одразу ж проголосувала за нового голову Верховної Ради. Єдину кандидатуру Володимира Гройсмана підтримали 359 депутатів. Новий спікер подякував за підтримку і пообіцяв робити все, щоб парламент був не гальмом, а двигуном реформ. Спільно з вами, якщо буде ваша довіра, як голова Верховної Ради, зроблю все для того, щоб Україна була успішною, європейською, процвітаючу країну. Слава Україні! Так само злагоджено і одностайно коаліція підтримала і кандидатуру Арсенія Яценюка на посаду прем'єр-міністра. Щоправда, голосів було на 18 менше, ніж за Гройсмана – 341. Та головне, наголосив Яценюк, спільна робота уряду, парламенту та президента, бо попереду у влади складні випробування. Я швидко приступити до формування Кабінету міністрів України. 2015 рік буде складніший, ніж 2014-й. Все в наших руках, вперед до роботи. Це наша спільна відповідальність. Єдність демократичних сил очільники держави продемонстрували наочно, взявшись у президії за руки. У своєму майже годинному виступі у Верховній Раді Петро Порошенко запевнив, робитиме все, щоб парламент та уряд працювали злагоджено і таки розпочали довгоочікувані реформи. Я впевнений, що тільки від ефективної взаємодії, від нашої синергії ми зможемо реально добитися тих результатів, яких очікує український народ. І я зроблю все від мене залежне, щоб забезпечити ефективну і злагоджену роботу президента, Верховної Ради, Кабінету міністрів України. Допомагати продуктивній роботі більшості обіцяє Юлія Тимошенко. Лідер фракції «Батьківщина» запевнила, її депутати працюватимуть на зміцнення коаліції і жодними претензіями щодо посад її не розхитуватимуть. Жодних кадрових вимог. Але ми маємо всіх фахівців, які можуть працювати в усіх напрямках державотворення. І якщо коаліції будуть ці фахівці потрібні, ми готові будемо їх коаліції і країні надати. А от опозиціонери вже критикують дії влади та коаліційну угоду. Кажуть, пропонуватимуть альтернативні законопроекти, які реально захищатимуть простих людей. Також хочуть отримати комітети, які дозволять контролювати владу. Ми з самого початку відмовились від всіх ресурсних комітетів. Опозиція зацікавлена очолити комітети з питань свободи слова, з питань роботи парламенту, це регламентний комітет, комітет з прав людини, комітет з соціальної політики, комітет з контролю за боротьбою з корупцією. Так швидко і злагоджено попрацювавши, депутати вирішили трішки перепочити. Наступного разу тут, у залі під куполом, вони зберуться вже у вівторок, 2 грудня. До того часу обіцяють погодити кандидатури усіх міністрів. Василь Сефянюк, Іван Зозуля, Ольга Чеко та Віктор Зеленков. Факти ICTV.